наганяли на санчатах і втопились. На Кіровоградщині в селищі Завалля загинули двоє хлопчиків 9 і 12 років. Трагедія трапилася на річці Південний Буг. Під час катання діти забрели на середину водойми. Під їхньою вагою тонка крига провалилась. Дорослих, які могли б допомогти хлопцям, поблизу не виявилось. Коли прибули рятувальники, тіла дітей вже були бездиханними. На місце негайно було направлено наші підрозділи міста Гайворон і місцеву пожежну команду селища Завалля. Особовим складом 21-ї державної пожежно-рятувальної частини разом з місцевою пожежною командою та місцевими мешканцями тіла загиблих дітей 2009 та 2012 року було вилучено із водойми.